Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Незважаючи на численні заборони, на Тернопільщині продовжують спалювати пожнивні залишки та суху траву. Станом на вчора, на 12 серпня, в області зареєстровано 7 випадків пожеж в природних екосистемах. Про це повідомили на сайті Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. Сьогодні в нас в гостях Едуард Ференц, начальник Державної екологічної інспекції у Тернопільській області. Доброго вечора. Доброго вечора. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моїх колег. Ми знаходимося на в'їзді до Тернополя, де горить стерня на полі. Пожежу ліквідовують 4 працівників пожежно-рятувальної служби. Також на полі працює трактор місцевого підприємства, який переорює землю, щоб вогонь не поширився на житлові будинки. Неподалік поля, на якому виникла пожежа, знаходиться автозаправка від «Укрнафти». Начальник дільниці цієї заправки Олег Капець розповів, як тільки побачив вогонь, працівники викликали пожежників та вимкнули електропостачання. Тільки побачили, що почало горіти, обесточили АЗС від електрики. Побачили, що вже працює пожежна машина. Повиставляли вогнегасники по периметру. Загроза була, але там від поля з нашої сторони там переорано 10 метрів і вогонь спинився. За словами речниці пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, вогонь гасили близько години. Сьогодні близько опівдня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу після жнивних залишків, яка виникла у полі поблизу села Гаї-Гречинські коло Тернополя. 12 хвилин по 12 рятувальники виїхали до місця події, приступили до гасіння пожежі і ліквідували її о 13:00. Площа пожежі становила 1000 метрів квадратних. До гасіння залучили один підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області у складі 4 рятувальників і одного пожежного автомобіля. Ірина Крупа каже, це 6-й випадок горіння стерні за день в області. Отже, яка наступає відповідальність за спалювання сухостою? Це спалювання сухої рослинності та її залишків на землях сільськогосподарського призначення. Наступає відповідальність на громадян від 170 до 340 гривень, на посадових осіб від 340 гривень до 1360. Якщо ці дії скоєні в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, то на громадян збитки становлять від 340 до 680 гривень, на посадових осіб – від 850 до 1700 гривень. Це відповідальність передбачена статтею 77.1. Це вона трактує випалювання сухої рослинності та її залишки. Ще є стаття 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка говорить про спалювання в межах порушення правил пожежної безпеки в межах лісів. Санкції цієї статті збільшено. За цією статтею має право штрафувати і органи ДСНС, і Державна екологічна інспекція. Крім того, є стаття 82 Кодексу України про адмінправопорушення, і так само максимальні розміри штрафу становлять до 1500 гривень, не буду вже зараз деталізувати. І вона стосується порушення вимог щодо поводження з відходами. Ще є стаття 152 Кодексу України про адмінправопорушення, вона стосується в межах населених пунктів, це за порушення правил благоустрою, це знову ж таки за спалювання сухої рослинності, листя та інших озелених земельних ділянок. Крім цього, є стаття 245 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян за порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило за діяння, які спричинило дії вогнем. І позбавлення волі, там є позбавлення волі або обмеження волі на строк від 2 до 5 років. Якщо ці діяння, тобто шкода заподіяла вогнем життю тваринному світу, або є інші якісь тяжкі наслідки, то кримінальна відповідальність в межах від 5 до 10 років. Тобто відповідальності достатньо, тільки треба це застосовувати контролюючим органам і органам поліції. Найчастіше які статті порушують саме на Тернопільщині? На Тернопільщині ці всі статті, які я порахував, саме їх і порушують на Тернопільщині. Під кримінал, у нас небагато таких справ бувало, що
тому що не були фактів спалювання багато, а якщо вони затягнуть, якщо внаслідок пожежі загинули люди або тваринний світ, ну тоді вже наступає кримінальна відповідальність. Такі випадки, напевно, органи ДСНС можуть підсказати. На нашій пам'яті таких не було поки що. Тобто ще нікого не притягнуто до кримінальної відповідальності? Не було фактів встановлення саме, хто винуватий, звичайно, і значить не було притягнуто когось до кримінальної відповідальності. На вашу думку, чи достатні ці розміри штрафів? Чи потрібно щось змінити? Ну, розміри штрафів, звичайно, якщо збільшувати штраф, воно дієвіше буде впливати на порушників, але і ці штрафи, які є, вони достатні для того, щоб люди могли зрозуміти, фактично, хто у нас займається спалюванням. Це пенсіонери, люди, які проводять свою діяльність на дачних ділянках. Ну, і фермери. Для фермерів, звичайно, ці мізерні штрафи, це для них не дуже серйозно. Проте, фактично, зараз де спалюються пожнивні рештки, тобто солому? Спалюються там, де є невеликі фермерські господарства, де цю солому не переробляють, не подрібнюють. І тоді в них виникає така потреба її спалити. Зараз навіть така практика, що самі бояться йти, бо сусід може сказати, хтось побачив, ну, наймають якихось людей, які трошки люблять випади, дадуть їм пару гривень, і ті йдуть підпалювати. Але, незважаючи на те, ми зараз вже говорили з органами ДСНС, вони будуть нам подавати інформацію, в них є заактовано, де пожежі виявлені на певних полях, є власники полів. Ми будемо до них застосовувати статтю 82 Кодексу України про адмінправопорушення. Будемо рахувати, що це, що згоріло, це пожнивні рештки, це є відходами. А за відходами власники земельної ділянки повинні слідкувати. Таким чином ми хоч так будемо стимулювати їх до того, щоб таких випадків в подальшому не було. До цього ви притягували саме за цією статтею хазяїнів цих угідь? Притягували і неодноразово. І зараз, якщо говорити, то зміни в законодавстві давали пропозиції всі служби, в тому числі і наша. І зміни в законодавстві хотіли ми побачити такі, що власник земельної ділянки, на якій відбулося спалювання або випалювання, він повністю несе відповідальність адміністративну і кримінальну. Крім того, за те, що спалилося, обгоріла та земля, будуть пораховані збитки і біоті, тобто тваринному світу, і те, що викиди пішли в атмосферне повітря, це так само, ще поки що питання не врегульоване, але воно буде. Я думаю, коли запрацює вже нова Верховна Рада, коли вже час дійде до перегляду цих законопроєктів, воно таке буде. І це дуже суттєво вплине на всіх фактично. Стосовно розмірів штрафів, коли востаннє переглядався розмір, сума, коли переглядалась? Ну, останні зміни до статей, я передивлявся, були у 2010 році. Щодо Кримінального кодексу, до цієї статті 245, щодо 77.1, щодо 82. Ну, до статті 77 порушення правил пожежної безпеки були зміни у 2019 році. Чи внаслідок цих змін люди почали свідоміше ставитися до цього і менше спалювати сухостій? По-перше, люди не знають, які зміни в статтях відбуваються. В них як свідомість, яка в них була, ну, напевно, що вона, вони бачать з засобів масової інформації, десь розмовляють між собою, вони деякі вже чують, що таке робити не можна. Я бачив із своєю інспекцією, що дійсно, вже приховано це здійснюється. Раніше в день підпалювалося, зараз стараються вночі тихенько підпалити, щоб це відбувалося. Все залежить від менталітету наших людей. Якщо їм буде доведено, що це страшний, ну, покарання буде велике, і штрафи будуть великі, і це робити не можна, тому що люди це робити не будуть. Але одночасно, я завжди, коли запитують якісь питання про якісь порушення вимог природоохоронного законодавства, завжди перевожу трошки стрілки на органи місцевого самоврядування наші, на сільські, селищні, міські ради. Вони в себе на території, це є обрана влада, це є депутати, це вони знають кожного, хто в себе на подвір'ї що робить, чим займається, і однозначно вони знають, хто спалює. Через те, якщо такі випадки є, перший раз розумієш, що кум, сват, брат, прийти, попередити під розписку всіх. Після того, якщо люди не слухаються, не виконують певні дії,
то, звичайно, що є в них адмінкомісії, можуть створювати і притягувати людей до адмінвідповідальності. Але крім того, органи місцевого самоврядування, знову ж таки, повинні запропонувати людям, сказати, люди, для того, щоб ви не спалювали це, ми для вас організуємо вивіз, збір або в себе, кожен на городі, зробіть компостну яму і ті відходи компостуйте, з них будете мати гарні органічні добрива. Отже, ви говорили про шкоду тваринному світу. В яких розмірах розраховується, як встановити, що саме була завдана шкода тваринам? Це дуже просто. Є такса для обчислення розміру шкоди, завданого тваринному світу. Там за кожну тваринку по видах передбачена шкода. Значить, для прикладу, наведу, за зайця 8 тисяч гривень, за козу 40 тисяч гривень, за кабана 40 тисяч гривень. І так по видах по кожному там є. Тобто, якщо ми будемо бачити, ну це я назвав такі види тварин, які мисливських, які фактично у нас на полях, які можуть загинути внаслідок дії вогню. Приблизно так. Як ви визначаєте, скільком тваринам завдано шкоди? Скільки? Значить, по факту, якщо десь відбулася пожежа, нас повідомили, або ми самі маємо такий факт, виїжджаємо на місце і поштучно встановлюємо, ідентифікуємо тварин і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, 10 зайців, 10 помножено на 8 буде 80 тисяч гривень. Скільки за останні місяці зфіксовано правопорушень, от саме спалення сухостою? За останній місяць у нас йде звітність, у нас йде з наростаючим підсумком. Я вам скажу, з початку року у нас таких випадків виявлено по різних статтях десь 70 випадків спалювання сухої рослинності та її залишків. І штрафи накладено в розмірі біля 18 тисяч гривень і сплачені вони. Мітинг проти спалювання стерні на полях влаштували 7 серпня жителі Приморська. Ключова вимога мітингувальників – припинити пожежі на полях. Детальніше дивимося у сюжеті моїх колег із Запоріжжя. Мітингувальники висловили обурення безконтрольним спалюванням аграріями пожнивної стерні. Вогонь, що вийшов з-під контролю, цьогоріч наробив особливо багато лиха. Згоріли кілометри лісосмуг, загинула велика кількість тварин та птахів, у тому числі й ті, котрих штучно розводили мисливські господарства. Запах диму та попіл стали звичними для жителів Приморська. Почастішили приступи астми у дорослих та дітей, зауважили мітингувальники. Не так давно проїхав Приазов'я. Нещодавно я приїжджав в Приазов'я. Тиша і спокій. Перетнув Приморський район, все палає. Прислав, Орловка, Комишуватка. Мене здивувало, що біля Інзівки бензозаправку проорали, а навколо все горить. Що вони собі думають? Ні, я не вірю у випадково кинутий недопалок. Вчора я звернувся до своїх співробітників, і абсолютно всі підписались під зверненням до вас, щоб ви нарешті звернули увагу на ці пожежі. І не треба говорити, ще подивимося, чиї це підписи. Це наші працівники, я за них відповідаю головою. Голова Бердянського лісництва Сергій Шмілько звернув увагу присутніх і на незаконне вирубування лісосмуг чорними лісорубами та бездіяльність судової влади по відношенню до правопорушників. 3 роки їздимо, ловимо, відбираємо, а суди назад повертають. І нічого не зробиш, і дрова повертають, не тільки причепи. Сьогодні ми практично виразили недовір'я з вами. Сьогодні ми фактично висловили недовіру Приморській районній адміністрації. Чи не так? Виявляється, за 5 років ви тільки надіслали аграріям листи попередження. Та я можу завтра таких листів надіслати 200. Конкретно, що ви зробили для того, щоб цього не було? Оцінку голові райдержадміністрації люди вже дали. Аграрії утримались від публічних виступів, посилаючись на недосконалість законодавчої бази у цьому питанні. Говорили і про необхідність державних дотацій сільгоспвиробникам, що зможуть суттєво вплинути на працю землеробів. Голова Приморської райдержадміністрації Сергій Бєлічев послався на обмеженість повноважень влади на місцях для ефективного вирішення проблеми. Ми відкриті до діалогу. Я ніколи не ховався від людей, і мені є що сказати, але не на мітингу. Тут важко аргументувати. Можна говорити лише якісь загальні слова. А сформулювати позицію і парадигму дій, котрі матимуть результат, не вийде. Тому я розцінюю ваші слова як попередження. Районна влада, сподіваюся, знайде вихід із ситуації, що склалась. Але у рамках наших можливостей. Народному депутатові скажу, що цю проблему потрібно вирішувати на законодавстві.
законодавчому рівні. 27 років не приймалися необхідні закони. У нас є цілий пакет документів щодо зміни законодавства по цій проблемі. Сподіваюсь, що новообрані депутати приймуть необхідні закони. І тільки спільними зусиллями разом із вами ми зможемо щось зробити. Чи є проблеми з аграріями, а саме зі спаленням рослинних рештків на Тернопільщині? Аграрії, ті, хто не переробляє солому, то ті мусять, як кажуть, не мусять, вони її спалюють тихенько. Проблема з аграріями, вона не є такою, що будемо чекати нового законодавства, коли воно прийде, будемо з ними по-іншому працювати з аграріями. А зараз ми маємо працювати з тим законодавством, яке в нас зараз є. Нема тут нічого такого складного, є органи ДСНС, вони фіксують порушення цих пожежних, всі зафіксовані. Тобто з року в рік можна це промоніторити, з якогось там часу, промоніторити, на яких полях відбувалося це спалювання. Воно не відбувається, наприклад, на полях тих великих, хто орендують великі земельні ділянки, мають потужну техніку, в них цього спалювання немає. Практично у всіх невеликих фермерських господарств, це повторюється з року в рік. Цю інформацію треба оприлюднювати, цю інформацію треба виставляти на сайт тих самих, десь є різні комісії при районних державних адміністраціях. Можна в кінцевому результаті на обласну державну адміністрацію винести це питання. Все читати по списку, на чиїх полях відбувалося спалювання, наприклад, напротязі останніх 10 років. Це ми побачимо і, як кажуть, і це так само може вплинути на те, що в подальшому вони це не робили. Чи притягувались до відповідальності аграрії цьогоріч, цих жнив? На цьогоріч у нас випадків, напевно, що 10 випадків було. Це, що саме аграріїв на їхніх полях було видно, що хтось комусь доручили робітнику, стоїть трактором, їдеш, зафіксували його, бачиш, що він підкидає ту солому, питається, ти звідки? Я з такої-то фірми, мені доручили. Ну, признався. А не признався, все рівно ми його притягнули до адмінвідповідальності. В такому випадку приходиш до керівника для дачі пояснень, питається, навіщо ви це робите? Він скаже, ну, це в мене такий працівник, він несвідомий. Ну, кожен хоче уникнути такої відповідальності. Чи проводите ви роз'яснювальні роботи з аграріями саме на цю тему? Ми не тільки з аграріями, ми і на нашому сайті Державної екологічної інспекції. Державна екологічна інспекція України на своїх сайтах, на всіх можливих засобах ми роз'яснюємо, що такої роботи спалювати не що проводимо таку роботу і роз'яснюємо, що спалювати суху рослинність не можна. Чи останнім часом були рейди стосовно спалення? Рейди в нас нема, окремо рейдів, що стосовно спалювання. А це рейди є постійно за охороною тваринного світу, рослинного світу. І під час цих рейдів ми якраз і виявляємо, і бачимо, якщо випадки спалювання, чи порушення правил рибальства, чи порушення правил поводження з рослинним світом. У всіх цих випадках ми бачимо і ми реагуємо. Навіть десь до нас є звернення, навіть десь в нас робочий час фактично є до 5-ї години нормований, але як отримуємо інформацію, що щось таке відбувається, і можемо реагувати, звичайно, що ми відреагуємо. Тобто ці рейди по графіку відбуваються? Не по графіку, постійно, регулярно. Коли наступний має бути? Коли наступний? Ну, фактично, якщо на цьому тижні в нас було фактично 4 рейди, на слідуючий тиждень у нас може бути кожен день рейд, 7 рейдів. Ну, фактично, це така постійна наша рутинна робота. Пропоную зараз до ефіру сюжет моїх колег із рейду, який відбувся восени минулого року. За півтори години обіднього рейду ми виявили 3 випадки спалення сухого листя і трави. В Тернополі не побачили. У селах Кутківці та Петриків, що поблизу обласного центру, знаходимо сліди таких дій. У дачному кооперативі «Надія» в селі Петриків фіксуємо такий випадок. Я знаю, що порушую, я не знав такого. Кожен рік тут я вам дам мінімальний штраф. Для мене велика, тому що я отримую пенсії через 0 і я пенсію всю віддаю за хату. Мені лишається 300 гривень, мені більше не лишається. Все. Мені лишається 300 гривень. І то на місяць. Сума штрафу була 170 гривень. Оскільки я, по-перше, побачив, що це тільки початок випалення, ви можете самі побачити, раз. По-друге, враховуючи
обставини цієї справи, в тому числі його стан, що людина хвора після інсульту, що розкаються в своєму здійному цьому порушенню, дав мінімальний штраф – 170 гривень. Сусід Євген Мельничук каже, тут всі спалюють рослини. Відколи ми тут живемо, відколи люди всі в селі живуть, всі палять. Правильно говорить про екологію, повітря, то, але ви так зробіть, щоб було нормально, то, а ні такого прийшов, вже штрафує хлопа. А він має пенсію 1500 гривень чи 1400, за що вже платив? На іншій ділянці цього ж кооперативу «Надія» бачимо дим. Власник будинку спілкуватися з нами, з працівниками муніципальної поліції та екоінспекторами відмовився. Вогонь загасив. Є чи немає? Це кооператив «Лаванда», який знаходиться у селі Петриків. За дане порушення передбачено адміністративну відповідальність. Я не просто не знала, ми завжди спалювали весь час спалювали. Яма в мене є, ну там гілки просто були. І через те, а в ямі в мене є все. Дим із цих ділянок поширюється на обласний центр, каже поліцейський Володимир Сосновий. За словами доктора біологічних наук Василя Грубінка, такий дим має канцерогенну або токсичну дію для органів дихання, викликає алергічні процеси. Науковець пояснює, цей дим знижує родючість ґрунту, вбиває мікрофлору. Василь Грубінко каже, що є нешкідливі способи утилізації сухого листя і трави. Основний спосіб – це компостування. Шанці, ями, є дуже багато пропозицій відносно компостування. Впродовж півтора-двох років листя перегниває, його можна використовувати як мінеральне, органічне, вибачте, добриво. Так само можна залишити це листя, перегнивати під деревами, наприклад, в саду. Забруднене органічними живими істотами, патогенними організмами чи якимись хімічними речовинами підлягає тільки вивозу на, і утилізації на сміттєзвалище. Це досить дорога справа, але разом з тим це варто і треба робити. У сюжеті ми почули, що штраф прописали мінімального розміру. Як визначається цей штраф? Який розмір штрафу? Розмір штрафу фактично є межа, наприклад, це, що стосується громадян. Я бачу по телебаченню, застосовувалася стаття 77.1 за спалення сухої рослини. Там штраф передбачений від 170 до 340 гривень. Тобто інспектор не може взагалі не дати штраф, інспектор не може дати попередження, хоча практика в суді таке є, якщо порушення малозначне, вони виносять попередження. Тому кожний державний інспектор, розглядаючи справу, а справу він розглядав на місці, тобто склав протокол про адміністративне правопорушення, порушник розписався і виносив при ньому постанову про накладення адміністративного. Враховуються всі пом'якшуючі, обтяжуючі обставини, і на підставі своїх власних переконань це інспектор такі права має згідно Кодексу України про адмінправопорушення, він прийняв рішення дати йому мінімальний штраф. Вважаю, це дуже рішення правильне і наказано, і дано якусь мінімальну суму. І якщо б йому зовсім нічого не дали, можливо, трошки б він менша пам'ять в нього була. 170 гривень витягне із своєї пенсії, заплатить, буде пам'ятати. Тим більше по селу розкаже, по сусідах, пенсіонерах. І ми почули, що тут пом'якшуючою обставиною було саме стан здоров'я. Які є ще обставини, які пом'якшують? Пом'якшуючі обставини є, вони визначені в Кодексі України про адмінправопорушення. Це і кількість дітей, чи порушник визнає свою вину, чи не визнає свою вину, і різні такі, і інші обставини. Чи впливають масштаби підпалу на розмір штрафу? Ну, звичайно, якщо згорить велика площа, то до порушника, ну, це вже не стосується таких простих людей, це стосується фермерів. Звичайно, якщо штраф там передбачений вже для посадових осіб в розмірі до 1500 гривень, то ми мінімальний штраф не даємо, а даємо в такому випадку максимальний штраф. Це для фермера, це він є незначний, але ми його даємо максимальним. Чи буває так, що громадяни повторно притягуються до відповідальності за спалення сухостою? Буває і часто. І як змінюється тоді розмір штрафу? Чи він змінюється? Звичайно, якщо повторно ми громадянина штрафуємо, знаємо, що він вже був підданий штраф в попередні роки чи в цьому році, звичайно, йому максимальний штраф дамо. Ну, це вже будемо його рахувати злісним порушником, тобто скоїв, а він не розуміє, що цього робити не може. Що буде, якщо відмовиться сплачувати штраф порушник? Якщо порушник не сплачує штраф, в
15-денний термін в добровільному порядку. Матеріали, постанова про накладення адмінстягнення з супровідним листом надсилається до органів Державної виконавчої служби, і тоді штраф в нього стягують в подвійному розмірі. Тобто, якщо штраф був 300 гривень, з нього стягнуть 600 гривень, ще крім того, він заплатить судовий збір. Чи може бути відео доказом причетності людини до підпалу? Це ми завжди просимо, і це самий більш такий дієвий факт, який допомагає нам у тому, щоб скласти протокол і довести справу до логічного завершення. Бо якщо фактично немає відеодоказів, справа може розпастися або в суді, або при розгляді справи. Він скаже, докажіть мені, що я спалював. Ну, на словах, звичайно, є інспектор, є свідки, це, якщо так і є. Але коли є відеодокази, це одночасно, це однозначно 100%, що справа буде виграна і порушника буде покарано. Зараз чи частіше почали громадяни звертатися, наприклад, такими ж самими відео, фото, щоб повідомити вас чи муніципальну поліцію про порушення? Ну, от громадяни зараз не то, що звертають, вони звертаються, вони питаються, як зробити. Сусід пали, дехто не хоче, наприклад, фігурувати. Інші наші є такі громадські інспектори з охорони довкілля, так само ми з ними спілкуємося, вони проводять певну роботу і кажуть, а чи добре буде, якщо ми... Бо вже надоїло нам ходити в кожну хату, стукати і роз'яснювати, і пояснювати, вони далі продовжують палити. Каже, чи достатньо буде, якщо ми візьмемо дрона, запустимо, і в відео буде дійсно показано, що той чи інший чоловік підпалював в тому чи іншому місці. Я кажу, цього буде повністю достатньо. Ми будемо мати такі відеоматеріали, ми приходимо до сільської ради, беремо з собою відповідальних осіб, чи сільського голову, чи кого нам дадуть. Встановлюємо повідню особу, підходимо до них в їх присутності, говоримо їм, що на вас буде складатися протокол про адмінправопорушення. Хоче він його підписувати, чи не хоче він підписувати, ми його пишемо, направляємо, що від підпису відмовився, виносимо постанову про накладення адмінстягнення, і відповідальність він понесе. Якщо не захоче добровільно платити через Державну виконавчу службу, якщо в нього є майно, то ці збитки стягнуть або з його пенсії. І на завершення, куди звернутися до громадянам, свідомим громадянам, якщо вони бачать факт підпалу і спалення рослинних рештків, і що вони повинні мати? Фото, відео? Значить, в першу чергу, бажано задокументувати фото або відео. І дзвонити завжди нас. Поліція є в кожному районі, в кожному селі на 102 дзвонити. Є орган місцевого самоврядування, сільська рада, є в них телефон, є телефон сільського голови, всі знають, до нього подзвонити. І потім ці матеріали поліція приїде, оформить, зафіксує це, потім будуть передавати державні екологічні інспекції, а ми вже процедурно цього порушника притягнемо до відповідальності. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що сьогодні в нас в гостях був Едуард Ференц, начальник Державної екологічної інспекції у Тернопільській області. До побачення.